Ось коли вони стають отакі золотаві, я їх тоді перевертаю. Красиві. Зараз покажу останнього. Дуже гарний. Такий красивий. Перші кабачки ми завжди робимо отак. Уже далі, коли наїлися, тоді вже ми можемо інші зробити. Зараз у нас смажаться кабачки. Зробимо трішечки. Я їх тільки перевернула. І тому... Друзі, хтось у мене написав, дякую, що ви зі мною є. Дуже гарні. Ви молодець, дякую вам. Дякую вам, дякую. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Якщо ви зі мною, я дякую, що ви зі мною. Дякую за вашу підтримку в чаті. І бажаю, як завжди, друзі, я бажаю всім вам щастя, миру, позитиву. І показую вам ось такі. О, уже покажу вам. Уже можна знімати. Подивіться, які вони чудові, соковиті. Дивимося слідуючий. Те саме. Чим гарна оця миска велика. Я на неї, я можу зразу вам показати і на неї покласти. Цей трошки товстіший був, того його залишимо. Така краса виходить. І головне, і смачно, і корисно. Так, все, виключаємо. Виключаємо, те потім я зроблю. Зараз я, друзі, закінчу трансляцію, а вам покажу, яка краса у нас вийшла. Краса. І повертаємося до нашого чудового столику. Мені дуже подобається моя скатертина. Я також зробила її згідно вашої, друзі, рекомендації. Ви мені написали, що дуже чудово б виглядав би столик, якби тут була скатертинка. І в мене таке з'явилося хобі. Я почала шити, і тому я прислухалася до вас, мої хороші. І зробила таке відео. Зараз скуштуємо. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за коментар. Ось така в мене є мисочка, також мені подобається. І подивимося, з чим його можна, з чим можна брати кабачок. Кабачок, друзі, коли ви його берете, він повинен бути, перш за все, він повинен бути соковитий. Він повинен бути, ну... Угу. Все нормально. Можна взяти до нього соус, або можна взяти, так, дивлюся, що є в мене в холодильнику, значить, в мене соусу не знайшлося ніякого, його треба приготувати, я чомусь не подумала. Слідуючий раз, друзі, обов'язково якийсь соус приготую. І я сюди кладу сметанки. Теж смачно буде і теж чудово. Так, тепер скуштуємо, як воно буде з сметанкою. Виглядає чудово, соковито. Угу. Має право на життя. Має. Друзі, дякую, мої хороші, що ви були зі мною. Ось такі чудові кабачки.